Вона просто взірвала студію «Голос України». Всі чотири тренери повернулись до неї, і вона цього дійсно варта. Тож просто зараз ми побачимо її в нашій студії. Зустрічайте, Людмила Мовчан. Ну, по-перше, хочу сказати, що ти в нас інтригантка, тому що давненько такого не бачив, що, уявіть собі, показали виступ артистки, але до кого вона пішла, ми так і не дізналися. Тобто цілий тиждень вся країна буде в очікуванні. Скажи, певно, що тобі вже телефонують, скажи, до кого ж ти пішла? Так, всі спрашивають. Ну що, ти таємницю не відкриваєш? Ні, я не можу розколотися, ні. Я просто скажу, там зараз стоять продюсери шоу і сказали, якщо що, паспорт в нас, тому... Ну, ти заздалегідь знала, до кого підеш все-таки? Я планировала, да, мои планы немножко изменились во время самого выступления. Ага. Ну, ты бы так вмовляла? Но я думаю, да, вмовляла, але я, конечно, потом уже после того, как выступление закончилось, я все-таки поняла, что первое мое решение, которое было в душе, оно было правильное. То есть, я имею в виду, на сцене я приняла другое уже решение, неожиданное для себя, неожиданное, может быть, для людей. Вот. Но первое решение... Було, скоріше всього, правильним. Я пропоную просто зараз пригадати вчорашній момент, як це відбувалося на «Голосі країни», де все по-чесному. Одразу два співака з Луганська потрапили до другого туру. Один з них – вчитель вокалу. Давайте вибирайте мене і все. А. Я вибираю Олега Скрипка. Інший його учень, тренерів вони собі обрали відповідно. Тоді точно до мене. Я ж сказав колись, що я на Олега піснях вчився. Так виходить, що тепер... Вчитель до вчителя, учень до учня. Все логічно. А справжню українську пісню заспівав гість з Америки. Я прилетів до вас з чудового міста, Чикаго. Роман Сидорук переїхав до США всією родиною з України. Працює далекобійником та невдовзі випустить власний диск з українськими піснями. Та, мабуть, більш за все тренерів здивував Лев Романов. Святослав Вакарчук просто не міг тримати сліз. А Тіна Карель вже після перших слів пісні натиснула на кнопку. Та не всім так пощастило. Переможець молдавської «Фабрики зірок» так і не дочекався суддівського схвалення. Хоча Тіна Карель натиснула кнопку. Та запізно. А от головною загадкою випуску стала Людмила Мовчан з Краматорська. До неї повернулися одразу усі тренери. Та кого вона обрала, так і залишилася загадкою. Ну, було дійсно круто. Чи очікувала ти, що чотири тренери повернуться до тебе? Розраховувала? Я думала, що повернуться два мінімум. А вот то, что четыре, не ожидала точно. Мне приснился сон просто, что повернется Тина Кароль и Олег Скрипка. Во сне. Да, во сне, да. В нас на зв'язку відомий продюсер Олександр. А, зачекай, давайте подивимось спочатку невеличкий уривочок. Боротись. Highway to Hell, так заспівати, причому в жіночому виконанні. В нас на скайп-зв'язку Олександр Ягольник, відомий продюсер. Ми зараз питаємо, чи дивився він вчора «Голос країни», як може прокоментувати виступ нашої артистки. Доброго ранку! Здравствуйте. Доброго ранку. Ну як, скажіть, будь ласка, як вам вчорашній ефір? Супер ефір. Мне понравилось, что все четыре человека повернулись на последнюю участницу, у которой был опыт уже выступления в «Голосе країни». Ну, а скажіть, будь ласка, ви як продюсер, чи могли б, наприклад, що порадити нашій артисті, що порадити Людмилі, що далі робити, в якому стилі співати? Продовжувати співати в рок-стилі, в рокешному, чи, можливо, якось лірики додати? Александр? Ну, я думаю, что в ее случае лучше довериться тому продюсеру. В
вы меня слышите, да? Так, чуємо, чуємо. Я думаю, что в данном случае лучше довериться тому продюсеру, который которого она выбрала, потому что все-таки человеку со стороны, особенно тому, кто долго шел в бизнес, ему, в принципе, как и куда направлять исполнительницу. Я думаю, что рок-листика, она интересна сейчас, да. Дякую вам. Дякую. Це був відомий продюсер Олександр Ягольник, який також, певно, що піддивляється і шукає собі артистів на колесі країни, кого можна спродюсувати. Так, скажи, будь ласка, ти з міста Краматорська? Да. В Краматорську переживають, вболівають? Да, вся моя школа, четвертая школа, тобто моя учениця по англійському язику, Марія Романовна, всім розказала, вся школа смотрит, прилипла к телевізору, смотрела вчора. От боліє, переживає. Питання тільки в тому, що робили школярі в школі о 10-й годині вечора, коли ти виступала. Ось тут питання. 494-1194, код Києва 044, якщо у вас є питання до нашої героїні. Питання на Фейсбуці. Євгеній Панченко питає. У неї дуже класний тембр голосу, я був шокований тим, як вона заспівала. Бажаю успіхів. Ще є одне дуже цікаве питання. Чим ви... А, ось Лена Скіба питає. Як часто зустрічаєшся з друзями і як проводиш свободне время? Ти знаєш Олену Скібу? Це моя подруга. Це подружка твоя? Олена Скіба. Лена, привет. Ну давай, тоді розповідай, як часто зустрічаєшся з Оленою Скібою? Очень часто. Очень часто, да. Два рази в неділю мінімум. Вот, у нас компания девушек, и это единственные девушки, которых я подпускаю в свою девичники. Жизнь. Да, девичники такие вот. И мы встречаемся 2-3 раза в неделю. Добре. Да. Рома Максимов, запитання від нашого спонсора, торгівельної марки Якобс Монах. Чи вільне твоє серце, тому що ти розумієш, зараз з'явиться безліч шанувальників, які захочуть тобі надсилати квіти, дарувати білі позашляховики і так далі? В творческом плане я абсолютно свободный человек. Могу принимать любые предложения, которые могут, ну, то есть иметь смысл, как бы, в плане сердца, любовном плане, то оно занято. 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 Ну, поясню. Занято. Ну що ж, друзі, досить розмовляти. Я пропоную вже почути тебе. Просто зараз, наживо. Наживо, хотів сказати, на голосі країни, наживо в сніданку з 1+1. Людмила Мовчан, сцена твоя. Прошу. I'm sorry for the times that I made you scream, for the times that I killed your dreams, for the times that I made your whole world round. For the times that I made you cry, for the times that I told you lies, for the times that I watched and let you stumble. It's too bad, but that's me. What goes around, comes around. You'll see that I can carry the burden of pain, 'cause it ain't the first time that a man goes insane when I spread my wings to embrace him for life, sucking on his love box. I'll never be nobody's wife. Times that I didn't come home, left you lying in the bed alone, flying high in the sky when I needed my shoulder. You like a stone head around my neck, see, cutting as the fur breaks my back, see, gotta see what I be before I grow older. Sorry, but I ain't gonna change my ways, not try, but I'm still the same. I've got to do it my heart away. He's too bad,
Ще, до речі, відкрита місце, що саме цю пісню можна буде почути на Євробаченні в виконанні, здається, голландців, правильно? Тобі успіхів, чекаємо на наступний ефір «Голос України», наступної неділі побачимо, до кого все-таки піде Людмила, до кого з чотирьох тренерів. Побачимо обов'язково, тобі всього найкращого. Можеш далі представити, сказати, далі новини ТСН, давай. Далі новини ТСН. Щоранку на каналі 1+1 Аромок Самит і...